Одним з етапів відбору потенційних кандидатів до збірної спортивного клубу «Арена» став Кубок Дніпра 2018, який зібрав під дахом концерт-холу «Тайм-аут» нашого міста 70 команд. Вони представляли понад 50 середніх загальноосвітніх шкіл мегаполісу загальною кількістю більше 500 учасників. Зрештою, приємно тішить не лише таке число, але й факт розширення географії тих, хто пристали до руху черлідингу. Подібне стосується віддалених від центру житлового масиву Придніпровськ та мікрорайонів Самарівки, Діївки, Сухачівки. Звісно, початківцям важко відразу на рівних суперничати з зубрами, тому вони сильнішого з'ясовували у лізі дебютантів, де гідно виступили і завоювали золоті нагороди вихованці тренера Наталії Ротать зі 137-го навчально-виховного комплексу і 2-ї гімназії. Зрештою, незалежності від зайнятого місця, змагання вкотре традиційно стали справжнім святом краси, грації і музики та залишили незабутнє враження для усіх, кому пощастило його відвідати і бути свідком того, що відбулося. Дуже приємно те, що батьки підтримують своїх дітей, вони роблять теж кричалки, аплодують. І найприємніше те, що сьогодні всі діти без улыбок додому не йшли. Спортивный клуб «Арена» готовится на международный турнир, который состоится во Львове. И на параде вы могли видеть нашу сборную команду, которая оттачивает свое мастерство для того, чтобы мы могли защитить честь страны і честь, звісно ж, нашого міста і клубу уже 20 октября во Львові. У підсумку, за результатами постановок і виступу команд, сформувати збірну і готувати її до міжнародного турніру у Львові право було віддано Єлизаветі Герасимовій і Любові Болдирьовій. Що стосується боротьби у лізі професіоналів, то вона традиційно вкотре не на жарт розгорілася поміж давніми суперниками 55-ю і 111-ю середніми загальноосвітніми школами, які вже не перший рік на двох ділять найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Ось і нині на фінішну пряму вони вийшли крок у крок, очко в очко, і неупередженим суддям край важко комусь відразу було віддати перевагу. Зрештою, подібна щільна, жорстка конкуренція кращих з кращих лише тішить керівників і тренерський штаб спортивного клубу «Арена», які у такий спосіб отримують гарну можливість відібрати до збірної найсильніших спортсменів, які б відповідали міжнародному рівню. Діти стремляться попасти в зборну і здати стацію на той браслет, для якого нужно очень сильно стараться, потому что очень много сложных элементов. Для них нужна и растяжка, и гибкость, и силовая подготовка. И очень приятно то, что все больше спортсменов мы можем называть чирлидерами с гордо поднятой головой.